Всім привіт! Ви на каналі Дібала. Я знімаю геймплей по PES 2019. Так, загружається PES-ка. Це моя любима гра. Я вже у ній трошки поіграв, але мій аккаунт... Я лише вчора її закачав. Мій аккаунт недосконалий. Рекламка. Йдемо грати матч. Поки що в дивізіоні зіграємо. Приступаємо. Так, моя команда за Барселону. Ух, ото буде сложно. Барселона. Моя команда не сильна. Так, але постараюся. Постараюся перемогти. Так, загрузочка. Барселона проти Барселони. Так, ми не розіграємо. Добре. Приступаємо до гри. Трошки підлагує, але це не зупинить мене. Добре. Не пропускаємо. Розіграємо. Так, по флангу. Хіба би не тратити м'яч. Так. Добре. Навіс. Добре. Поки що. Давай. Навішуй мені. Давай. Та ж. Так. Там дай так на голову. Я притримую подовшу. Капець, в нього команда заряжена. Я подумаю. Йой. Підкот. Але. Йой. Я певно зіграю ще один матч. Цей. Треба так. Тащити. Давай. Добре. Вратар. Добре. Куда? Добре. Поки що. Халк є навіть. Ну, є Халк. Я ж кажу. У нього команда така. А де? Матіч? Наш. Ви тільки подивіться на його команду. Ай! Ні. То я не можу чомусь грати. Перше, що виграв. А тепер ка. Нічого. Так. Барселона. Коментатор якийсь ще. Англійський. Чому не додали російський коментар? Або український? Та... Ні? Добре. Я зіграю ще один матч, так. Я зіграю ще один матч. Я! Йой! Жалко, конечно. Прожаємо, але нічого.
Зіграємо ще один матч, але вже не у дивізії. Не у дивізіоні, а челендж. Давай в розріз. Добре. Навіс. Погано. О, я взагалі не вмію навісу. Знову куди? Чи ні? Так, добре. Ану. Як ти міг дарити вечоріт? Яй. Там би було. Але ні що. Але все одно ми програємо. І Вові, серйозно, на воротах. Я ж таки ще один матч. Бо тут я нічого не проїхав. Добре, так. Ми ще розіграємося. Давай. Що? Що там офсайд? Повтори не дивлюся. Ну нічого, давай. Зіграємо. Так, ще може відіграюся. Хто я знаю? Попа! Серйозно? Я не можу, в нього команда сильна. Давай, розріз. Все, побіг. Єс. Празднування гола, конечно. Гол забив. Ну нічого, не треба розслаблятися. Поперцю, кінь сидим. Нічого, давайте. Ще один гол. Бернардешки навіть їхав. Хав хто? Морено, побіжу. Давай. Так, добре. Ні. Йой, так. Давай. Добре, іграємо корпусом. Ух, тут може щось буде. Все. Ми повірили команду, ми це зробили. Ми лідіруємо. Так, тепер що робити? Не пропускати ні в якому разі. Не пропускати. Якщо хочете ще подобні ролики або про футбол, або про фіфу, то пишіть в коментарях. Або ще пес. Ні! Добре граємо в обороні. У мене, взагалі не сильна команда. Але я що, може, умудряюсь. Давай, побіг. Ні, так не. Бернадешський низький хлопчина. Давай. Тут так, угодно. Тут щось може бути. Як я прошив. Ви бачили, як я прошив той гол. Сіла. Рафа Сіла, недаром я тебе купив скауте. Капець, Рафа Сіла. Взагалі бомбезний гол. Я навіть скіпати його не хочу. Ото паз розріз. Він тут такий. Опа. Ви виділи, як то було. Капець. Я такий на початку матча. Ми проіграємо, в нього сильна команда. А тепер радію, що ми виграли. Запам'ятайте, ніколи не обіграйте свої шанси. Як шанс є, то буде. Давай! Ні. Ну нічого.
Торнодерські попкорни хочу дивитися. Але напружений матч то був. Все, тянем час, тупо тянем час, бо я вже не хочу ризикувати. Давай. Все. Робиш ти на поміч? Так, статистику теж треба заскинути. Добре. Все. Хотів... Ага, яркий момент. Погба. Ну, погба. Нічого, то перший гол там. Яркий момент, треба посмотрити. Якщо ви хочете ще якісь уроки, то пишіть в коментарях. А з вами був Коля. Ну, Коля, ну, це моє справжнє ім'я. Просто я назвав тільки на Дібала. А з вами був Коля. Так, і на кінець яркий момент. О, бомбезний гол. Все. До побачення.